Аж ми такий народ древній в Європі, то в чому наша сила і в чому проблема? Сила русинського народу в тому, що ми дійсно один із самих древніх народів Європи, обладаючий самим древнім національним язиком, славяно-русинським, на який святі брати і перевели священне писання, що до дниська є як язик церковнослав'янський. Русинським церковний язик тим і важний для нас, що він є як фіксований Кирилом Мефодієм древнім русинським язиком. А потому ми русини в Закарпатті ніколи і ні під яким видом не дозволимо замінити свій язик богослуження на якийсь молодий современний язик, в тому числі на язик, наприклад, як то не хочуть робити не на словацький, не на український, не на польський, бо язик русинов унікальний, оригінальний, вище тисячолітній. Правда, наш материнський язик, як національний, як русинський, ціниться нами тим, що він знаходиться під охраною і законом України і міжнародними законами. І мало того, що хтось його не любить, не признає, це їх проблема. Ми любимо свій язик, він существує, ним владіють почти 2 мільйони людей в світі, а порядка 800 тисяч у Закарпатті русинов. Ну і остальні 100 тисяч мадярів, румунів, словаків і других, і навіть євреїв, і ромів, усі владіють, або, по крайній мірі, добре розуміють русинський язик.